Всі очікували, що із новим законом про розмитнення машин тут, на україно-угорському кордоні, будуть стояти цілі черги з іномарок. Адже розмитнення «Фольксвагену» чи «Шкоди» мало б зменшитися аж утричі. От тільки українці розмитнювати машини не поспішають. Виявляється, значно дешевше просто їздити на європейських номерах. Багаті плачуть. Елітні Порше, Мерседеси, Лексуси розмитнити задарма ви ніколи не зможете. Натомість брати економ-авто з новим законом стало реально вигідно. Цей закон вплинув на транспортні засоби, які возяться об'ємом до 1,5 літра. Тобто там найменший акцизний податок. Ми порахували всі витрати на машини з Європи і вже знаємо, як дешево купити іномарку. Дешевле, ніж 5-6 тисяч євро машину в Європі, більш-менш нормально ви не купите. Аби переконатися в реальності віртуального закону про розмитнення, програма «Ранок з Україною» спеціально поїхала на українсько-угорський кордон, щоб на власні очі побачити перші машини, завезені задешево. Побачене тут відверто здивувало. Черга на розмитнення, прямо скажемо, ріденька. За період дії закону щодо зменшення ставок акцизного збору ввезено 78 транспортних засобів і розмитнено. Платежів державний бюджет сплачено 7,4 мільйона гривень. На митниці кажуть, якби закон поширювався на елітних коней об'ємом двигуна понад 2 літри, замість ріденької сотні розмитнених авто, тут би вже стояли ешелони з машин. Щоправда, як виявилося, навіть розмитнення економ-пропозиції суттєво вдарить по кишені. Українці для себе вибирають середнього класу автомобілі, такі як «Шкода», «Пасат». Це більше половини транспортних засобів, саме цих марок, ввезено в Україну. Податків, які необхідно сплатити при ввезенні цих транспортних засобів, складає від 55 до 85 тисяч гривень. Проте це ще далеко не всі витрати, які чекають на вас по інший бік європейського кордону. Я приобрів машину в початку августа. В Германії. Вона стоїла в районі 13 тисяч, десь 19 тисяч вона не стоїла тут. І додайте до цього ще 9 кіл пекла, які потрібно пройти при розмитненні машини. У мене була ціла історія з таможні. І це, якщо кожен піднімав, мінімум 3 дні вибросених із життя. Та навіть так гра коштувала свічок. Адже якби Сергій купував машину вдома, її б продавали удвічі дорожче. Аналог десь приблизно 25-26 тисяч, це мінімум. Щоправда, навіть тисячі доларів, зекономлені на новому законі про розмитнення, це лише крихти від того, скільки грошей зберігають мешканці прикордонних українських регіонів. Там взагалі ні за що не платять. В Ужгороді, на Закарпатті більшість людей їздять на автомобілях з іноземними номерами, які вироблені після до 2010 року. Тому вони не можуть за цим новим законом їх розмитнити. І вони собі спокійно катаються на автомобілях утричі дешевших, ніж у нас в Україні. Закарпатцям закон не писаний. Вони купують собі абсолютно будь-які машини з Європи та їздять з європейськими номерами. Головний мінус – кожні 5 днів вони катаються до кордону, щоб поставити штамп у закордонний паспорт. А інша справа, що люди мають мороку з тими автомобілями, тому що 80% їх завезені в режимі транзиту. І всі мусять кожні 5 днів у межах однієї митниці і 10 днів у межах двох митниць перетинати кордон. Це ніби виглядає так, що ми їдемо через Україну додому, до себе транзитом. Тож мешканці Києва, Харкова чи Дніпропетровська так завести машину до України точно не зможуть. Проте й для віддалених від кордонів регіонів є свій варіант завезення машин. Є ще такий варіант завезення автомобілів з іноземною реєстрацією, як заснування за кордоном фірми. Якщо там є засновником українець, він як засновник має право завезти автомобіль на рік. Іншими словами, у Польщі, Литві чи Чехії створюється фіктивна фірма. Коштує її оформлення 300-400 євро. На неї і реєструється це авто. Його власник може рік вільно їздити Україною. Олена Курбанова, Андрій Горобченко. Ранок з Україною.